9 на годинниках. Це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і ось, що ми готові розповісти. На сході України минулої доби загинув один український військовий, ще двох поранено. Із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї ворог атакував позиції наших бійців неподалік Павлополя, Старогнатівки, Чермалика та Гладосового. Сьогодні в Росії відбудеться суд над полоненими українськими моряками. Розглядатимуть питання щодо продовження незаконного арешту. Рішення про усіх 24 бранців суд має винести в один день, повідомив адвокат Микола Полозов. Однак напередодні російське ФСБ зажадало, щоб засідання відбувалося у закритому режимі, а інформація після цього не розголошувалась без дозволу слідства. Захист незаконно ув'язнених армійців наполягатиме на відкритому процесі. Нагадаю, наприкінці листопада російські військові незаконно захопили три українські судна та екіпаж поблизу Керченської протоки. Усі моряки визнали себе військовополоненими. У Черкасах батьки Віталіни Позняк уже півроку намагаються встановити винуватців смерті доньки. Влітку 13-річна дівчинка відпочивала у санаторії «Сосновий бір». Там їй раптово стало зле, а працівники звернулися до медиків лише після того, як дитина знепритомніла. Віталіна померла в кареті швидкої. Причини смерті досі не встановлені. Це я вже намалювала після смерті досі. Так, так і в мене було бажання. Я і доця. До дитячої кімнати своєї доньки Оксана намагається не заходити. За півроку після смерті Віталіни в кімнаті майже нічого не змінилося. На своєму місці, немов чекаючи на її повернення, лежать шкільні зошити, а в шафі новенька форма. Перед початком навчального року Віталіна відпочивала в санаторії «Сосновий бір». Оксана запевняє, донька була цілком здорова, але буквально через 10 хвилин після телефонної розмови з нею поскаржилася однолюдкам на головний біль. Зі слів дітей, вони спочатку довго шукали медсестру, коли знайшли, та, проконсультувавшись з лікарем телефоном, дала дитині якісь препарати, та тій стало ще гірше. Ще через 40 хвилин медсестра таки викликала швидку, але було запізно. На мою думку, причиною смерті є дуже стрімка алергічна реакція на один із компонентів лікарських засобів. Це вказано у висновках комісії, яка була проведена. У висновках обласної медичної комісії зазначено, давати корвалол дитині ні медсестра, ні лікар не мали права. До того ж, про погіршення стану Віталіни вона повідомила лише після її смерті. Та попри це, обурюється батько дівчинки, до медперсоналу санаторію комісія наказала лише вжити дисциплінарних заходів, а навколо закладу звести паркан. Вирішити питання встановлення огорожі на території установи. Те, що вони пишуть, воно ж взагалі... Я навіть не знаю, як можна таке писати батькам, які втратили свою дитину. Одразу після смерті дитини керівництво санаторію натякало, мовляв, їй погіршило після дискотеки. Та за нашою інформацією, ні алкоголю, ні опіатів у крові дівчинки експерти не виявили. Лікаря, який надавав консультації медсестрі телефоном, ми в санаторії не застали. А головний лікар, посилаючись на таємницю слідства, ситуацію не коментує. Я сказав, ми вибачаємося, що таке сталося, це горе велике, людей. Більше я нічого не можу сказати, бо я навіть висновки комісії всіх не бачу. Ще в серпні поліція відкрила провадження за статтею «Умисне вбивство». Та за півроку підозру слідчі нікому так і не оголосили. Наполягають, зроблять це, коли всі експертизи будуть завершені. Це першочергова була кваліфікація відкрита. Якщо будуть встановлені якісь додаткові версії або причини, можливо, буде перекваліфікація. Але це вже в ході досудового розслідування. Та коли закінчиться розслідування, не знають навіть самі поліцейські. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. На Хмельниччині протестують через закриття гімназії у селі Мухарів. Її зачинили посеред навчального року. З людьми ніхто не порадився, тож вони вирішили боротися. Батьки та вчителі на знак протесту навіть перекривали дороги. Чи вдалося відстояти навчальний заклад? Дивімося далі. Школа працює понад півстоліття. Нині тут навчаються учні перших 9-х класів. Учителька математики в розпачі. Каже, невдовзі може залишитися без роботи. Сьогодні мала вже бути закрита, бо директора попередили, якщо сьогодні включиться чи опалення, чи електроенергія, то буде на неї заведено судова справа. У будівлі школи розмістився і дитячий садок. Сюди батьки привозять дітей навіть із сусідніх сіл.
Закривають усе, і школу, і садочок, все вони кажуть під ключ. Вони кажуть теж на березів, але щоб батьки самі возили. Що не будуть приїжджати автобусом забирати, бо таких маленьких діток вони перевозити автобусом не можна. Закрити і дитсадок, і школу посеред року вирішили місцеві урядники. Такі рішення ухвалили на сесії напередодні нового року. Освітяни переконують, це порушення закону. Не було слухання, громадського слухання, не було відповідного, не дотримались відповідного регламенту. Вчителі та батьки обурені, кажуть, з ними ніхто не радився, тож вирішили спільно захищати школу. Ми робили акцію протесту. Стояли ми за селом, робили акцію протесту. До нас навіть ніхто не вийшов. Люди запросили до школи чиновників, благають дати можливість їхнім дітям хоча б завершити навчальний рік. Під тиском людей чиновники поспіхом змінюють рішення сесії і обіцяють, гімназію поки не закриватимуть. Ваша школа продовжує свою діяльність до 1.06.2019 року. Далі існує початкова школа і дитячий садочок. Чиновники кажуть, на утримання всього навчального закладу в місцевому бюджеті немає грошей. У зв'язку з тим, що додаткової субвенції нам не додали, протягом 2018 року її зменшили рівно у два рази. В Березівській об'єднаній громаді уже вирішили, замість 12 шкіл утримуватимуть лише 9. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область. Сьогодні у більшості областей України очікується погіршення погоди. Сильні пориви вітру, подекуди хуртовини. Про це повідомили в ДСНС. На Закарпатті завірюхи вже накоїли чимало лиха. Кілька районів області залишилися без струму. Деталі розкажуть мої колеги. Різке погіршення погоди спричинило обриви електродротів. Наразі в області 24 населені пункти знеструмлені. Через налипання мокрого снігу в Ужгороді падають дерева. Одне з них розтрощило машину, а от у хусті снігового натиску не витримав павільйон на ринку. Найбільше від негоди страждають водії. Через плюсову температуру сніг на дорогах перетворився на суцільну кашу. Автівки ковзають і навіть на незначних підйомах котяться донизу. Буксують легковики, маршрутки та машини швидкої. Дуже важко, бо фактично ніхто нічого не прибирає, техніки мало, затори, обочини не почищені, ні припаркувати швидкої важко. Рятувальникам уже 18 разів доводилось витягати машини з узбіч. Комунальники не встигають прибирати сніг. Складно рухатись і пішоходам. У високогірних районах сніговий покрив збільшився на 30 сантиметрів. Оголошено третій ступінь лавинної небезпеки. Рятувальники Закарпатської області звертаються до туристів, перш ніж вирушати у туристичні походи, зареєструватися в рятувальному відділенні. Якщо ви вирішили кататися на лижах чи сноубордах, відповідно робити це на визначених трасах. Ну а енергетиків, шляховиків та комунальників уже перевели у стан підвищеної готовності. За прогнозами синоптиків, сніжитиме в області ще щонайменше 3 дні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Запоріжжі вовк напав на людей. Це сталося напередодні неподалік Бердянська. Як наслідок, 3 людей опинилися на лікарняних ліжках. Усі деталі у наших кореспондентів. Це один з дачних кооперативів неподалік Бердянська. Зазвичай узимку тут тихо та порожньо. Власники земельних ділянок навідуються лише на вихідні, каже один із постраждалих. Чоловік працює тут охоронцем. Того дня саме обходив територію. Напав ззаді, збив з ніг. Пытался схватить за горло, защищался, искусал мне руку. Пены вроде не было, но зубы большие были. Тепер чоловік уже кілька днів під крапельницею. У сусідній палаті Бердянської лікарні інші жертви нападу хижака. Того ж дня вовк ледве не вкоротив віку 2 жінкам. Вони й досі в шоковому стані, кажуть медики. Усім постраждалим надали необхідну допомогу та зробили щеплення від сказу. 2 пальних постраждалих – це укушені рани м'яких тканей в області кісті. І 3-я постраждала – це жінка, у якої множинні укушені рани м'яких тканей голови. Це волосиста частина голови, лицо. Рани дуже обширні, загрізнені, з некрозами. І невеликі рани в області середньої 3-ї обох передпліччя.
Зазвичай на людей можуть нападати лисиці чи єноти, зауважують медики. А от вовків тут востаннє бачили кілька років тому, кажуть місцеві. Тоді хижаки, налякані війною, масово мігрували з Донбасу. Проте зустріти сіроманця в день – велика рідкість. На полювання вовки виходять переважно вночі, додають лісники. Скоріше всього, 100% – це бешенство. Тому що днем вовк на дачних масивах так просто не гуляє. Своїм поведінням це вже... Якщо він днем виходить охотиться, це вже говорить о ненормальному здоров'ї, поведінні вовка. Хижака, який покусав людей, таки вполювали. Самі ж дачники наступного дня. Чи була тварина хвора на сказ, визначить експертиза. Поки що ж у районі вирішили зробити щеплення від сказу усім домашнім тваринам. Про всяк випадок. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. До прифронтової Авдіївки прибув дитячий театр із казковою виставою «Ангел, що втратив зірку». Гастролі організував штаб операції об'єднаних сил. І хоча до лінії зіткнення лічені кілометри, у глядацькій залі спокій і святковий настрій. Геннадій Віденко переконався. У залі будинку культури Авдіївського коксохімічного заводу сотні дітей. Більшість із них пережили обстріли бойовиків. У них в гостях Чернігівський дитячий театр. Я хочу процитувати Тарковського. Он сказав, що чим більше в мірі зла, тим більше ми повинні нести і робити прекрасного. Це прекрасна вистава. Ми допоможемо дітям, ми допоможемо людям якось побороти цю проблему, ці страхи. Вистава відзначена кількома преміями, а декорації до неї розробляла 9-річна дитина. Виступ театру майже на лінії фронту організував штаб операції об'єднаних сил. Об'єднані сили демонструють, що міста Донеччини, Луганщини, вони безпечні. В цих містах може розвиватися українська культура. За сценарієм «Янгол» загубив зірку з неба. Люди на землі, які її знаходять, спочатку думають її продати, але потім усе ж таки повертають «Янголу». Ця вистава визнана як одною з найгарніших вистав в Україні. Все, що краще, ми долучаємо до тих людей, які проживають на території Донеччини і Луганщини. Добро воно має перемогти зло, і ми цим показуємо, що добрі люди з добрими намірами і з твердою вірою в нашу світлу перемогу обов'язково переможуть те зло. Діти з задоволенням діляться враженнями від вистави. Мені понравилось, як там поліцейський бризкав пістолетом. Всім їм дуже сподобалось. Дуже-дуже дякуємо за те, що ви приїхали до нас в Авдіївку. Приїжджайте ще. Попереду у Чернігівського театру ще 7 фронтових міст, таких як Попасна, Мар'їнка або Бахмут. Ці вистави будуть тривати для дітей. Є перед операцією об'єднаних сил і таке бойове завдання. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. На Запоріжжі викрили групу міжнародних наркоторгівців. Зловмисники вирощували та переробляли марихуану, потім переправляли до країн ЄС та в Росію. Під час обшуку у ділків знайшли 20 кілограмів готового товару, понад 200 кущів конопель, майже 500 пачок насіння канабісу, зброю та 30 тисяч доларів. Вартість вилучено оцінили майже в 3 мільйони гривень. А у Латвії конфіскували найбільшу в історії партію кокаїну. 2 тонни наркотиків на 1 мільярд євро знайшли в ящиках з-під бананів. Зілля переправили з Еквадору. Через територію Балтійської країни воно мало потрапити до Росії та Скандинавії. Під час спецоперації латвійські правоохоронці затримали 5 осіб. Польща в скорботі за загиблим мером Гданська. Люди несуть свічки та квіти до будівлі, де працював Павел Адамович. Політик помер напередодні від ножових поранень. Психічно хворий чоловік напав на мера, коли той виступав на сцені. Ця трагедія сколихнула країну та всю Європу. І сьогодні у Гданську та інших польських містах відбудуться марші проти насильства та ненависті. Щонайменше 35 учнів та 8 працівників однієї зі шкіл Монреаля отруїлися чадним газом. Інцидент трапився під час занять. Діти скаржилися на головний біль та нудоту. Деякі непритомніли постраждалим від 6 до 13 років. Попередньою причиною отруєння, за словами пожежників, стала несправна система опалення у навчальному закладі.
В Афінах напередодні педагоги побилися з поліцією. Сутички виникли під час страйку вчителів молодших класів. Вони вимагали скасувати закон, що змінює процедуру призначення викладачів у державних школах. Протестувальники спробували прорватися через кордон правоохоронців біля парламенту, проте ті відповіли сльозогінним газом. Попередньо таку акцію освітяни влаштували минулої п'ятниці. Цього разу участь у ній взяли близько 3 тисяч людей. Ми хочемо, щоб дипломи, отримані в університетах, зберегли свою цінність. Урядовий законопроект суттєво принижує університетську освіту, оскільки встановлює інші, ненаукові критерії для задоволення їхніх мікрополітичних цілей. Ми тут, щоб сказати уряду, що вимагаємо постійного найму на роботу просто зараз. Годі знущатися. Небувалі снігопади засипали прикордоння Австрії та Німеччини. Хуртовини метуть тут від минулого тижня і вже спричинили смертоносні лавини, які тільки цими вихідними забрали життя 5 людей. За прогнозами, найближчими днями в Альпах сніговий покрив потовщує ще на півметра. У німецькій Баварії до прибирання наслідків завірюх залучили всі надзвичайні служби та навіть військових. Вони чистять дороги та дахи будинків, що можуть не витримати ваги злеженого снігу. Не пам'ятаю такого відтоді, як мені було ще 55. Тоді відбувалось приблизно щось схоже, але це не так екстремально і не так довго. У Фінляндії запрацювали курси з плавання русалок. Кілька разів на тиждень прихильники цих казкових водяних істот пірнають у басейні з кольоровими хвостами. Кому спала на думку така ідея і хто відвідує незвичні заняття, знає Ольга Жидецька. На дворі лютує сувора фінська зима, а в цьому басейні вирує справжня казка. Відвідувачі курсів, жінки та чоловіки одягають барвисті хвости плавці і пірнають у блакитну воду. Авторка курсу, вихователька дитсадка, розповідає, усе почалося, коли випадково придбала в крамниці русалчиного хвоста. Здійснилася моя дитяча мрія. Малою я завжди хотіла бути русалонькою чи навіть дельфіном, але стати русалкою виявилось легше, бо це як напівлюдина. Дівчині неймовірно сподобалось. Вона залучила до свого захоплення друзів, а в житті порадили їй започаткувати курси. Тепер у професійної русалки від клієнтів немає відбою. Люди переважно думають, що це для дівчаток чи для жінок. Та я не згоден, це для всіх. І для хлопців, і для дівчат будь-якого віку та комплекції. Неважливо навіть, як давно ви навчилися плавати. Спробувавши вперше, я була вражена, відчула неймовірну силу у воді. І це не дивно, каже головна фінська русалка. Поза як таке плавання добре тренує м'язи, спини та ніг. А ще дарує незабутні позитивні емоції. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Незабутніх та позитивних емоцій бажаю вам сьогодні і я. Наступний випуск новин мої колеги готують для вас на 12-ту, а ми побачимося завтра.